Мешканці двох київських хрущовок стали заручниками війни за підприємство, на балансі якого перебувають будівлі. Попри регулярну оплату комунальних послуг, понад 100 квартир відключили від гарячого водопостачання та опалення. Куди поділося сплачене мешканцями комірне та хто врятує їх від холоду, з'ясовувала Ольга Клюєва. Я сиджу і плачу, чесно. Перевіряти, чи теплі батареї – марна справа. Жителів двох будинків на столичній Татарці попередили, що опалення вмикати не будуть. Уже, бачите, пролітає перший сніг. І ми не знаємо, коли. Може, цієї ночі покриється все снігом. Значить, морози почнуться, почнеться замерзання тепломережі, бувшої тепломережі, водопроводу. Та скаржитись нема куди. Експериментальний механічний завод, якому належать хрущівки, переходить з рук в руки. І нові господарі від проблемних будинків просто відмахуються. Ми тут, в центрі міста, живемо, і ми не кияни. Ми якісь кріпосні експериментального механічного заводу. Холодна аварійна бойлерна та прогнилі труби, які не ремонтували десятиліттями. Вимагати від теплоенерго включити опалення неможливо, адже будинки належать підприємству. Саме на його рахунки мешканці регулярно платили за комуналку. Звідки взявся борг за тепло і куди ділися сплачені гроші, їм ніхто не пояснює. Куди ділись 920 тисяч, які ми платили за отоплення? От пусть між собою два хазяїна, так називаємо, розберуться і скажуть нам. Да. Столичні комунальні служби також не можуть взяти будинки на баланс, адже вони належать підприємству. Теплопостачальники відмовляються увімкнути тепло за борги, адже завод відмовляється їх сплачувати. Більше 300 чоловік – заложники ситуації. Мешканці бояться не дочекатися тепла і скуповують електронагрівачі. Що буде, коли понад 100 квартир, будинків зі старою проводкою, їх увімкнуть, уявити неважко. Мережа не витримає. Ми розуміємо, що чого, яке слідує продовження, що це може. Звісно, пожару може привести. Ми не змогли зв'язатися з жодним представником заводу-боржника. Телефони не відповідають, за юридичною адресою офіс відсутній. Керівник заводу одного разу вийшов з мешканцями на зв'язок в інтернеті і оголосив свій вирок. Я каждый месяц справно плачу, и в итоге вот что я получаю. На этой прекрасной ноте разрешите откланяться. Еще раз акцентирую внимание, тепла не будет. Це було останнє повідомлення, яке керівник підприємства відправив мешканцям у групу в соцмережі. Люди у розпачі і не знають, де і в кого тепер шукати допомоги. Ольга Клюєва, Олег Невідомський, новини, телеканал «Інтер».